23 серпня представники Павла Придворова подали до територіальної виборчої комісії пакет документів для його реєстрації кандидатом на посаду Слов'янського міського голови. Але ця спроба їм не вдалася. Ми не прийняли у них документи по одній той причині, тому що у них був не в повному об'ємі пакет документів, у них відсутствувала квитанція об оплаті взноса на кандидата в міські голови. От по цій причині, тобто ми їм не відказали. У свою чергу представники Павла Придворова вважають такі дії порушенням реєстраційної процедури. Кажуть, що документ про сплату грошової застави був повинен надійти від Держказначейства. Ми подали всі документи згідно перечню. Значить, всі залоги, які оплачуються, вони передаються всі документи в комісію. Ми оплачуємо залоги, всі, ну, хто видвигається там на пост депутата, на пост мера, оплачують залоги на счета казначейства. І казначейство передає в комісію всі документи. Нам залог був оплачений не сьогодні і не вчора, а намного раніше. Це було неділю назад. І в комісії прекрасно є документи об оплаті нами залога. В квитанції об оплаті залога указувало, що этот залог вносится за регистрацию Павла Придворова. То есть там как бы, ну, нельзя его, как бы, скажем, не заметить или с другими спутать. Если они завтра придут и будут настаивать принятие этом документе, мы его примем, отметим в их документах, то есть те документы, которые мы им по описи примем, отметку поставим, что пакет неполный, и отдадим этот им документ о том, что мы приняли неполный пакет документов. И если они настаивают, мы этот неполный пакет документов вынесем на голосование комиссии. Представники Павла Придворова вимагатимуть реєстрації його кандидатом згідно діючого законодавства. Знову передати документи до Тервиборчкому вони мають намір 24 вересня.